З 27 травня в області відновлять роботу дитячі садочки. Таке рішення ухвалила обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Втім, працювати будуть з певними обмеженнями. Не можна використовувати м'які іграшки та багаторазові рушники. Обмежать заняття та ігри, які вимагають фізичного контакту. Але натомість буде більше прогулянок просто неба. Зранку та кожні чотири години мірятимуть температуру. Остаточне рішення про відкриття дошкільних Закладів мають ухвалити органи місцевого самоврядування. Загалом в області працює 986 дитсадків. Від 27 травня міста і ОТГ мають право відкривати свої садочки. Ми знаємо, що на сьогодні вже готові до відкриття міста Кривий Ріг і Кам'янське, але це вже буде виконуватися за рішенням міських. Комісії ТЕП ТНС. і якраз ці два дні сьогодні, і завтра, є у Кривому Розі і Кам'янському, щоб ухвалити ці рішення, підготувати до стабільної роботи і безпечної роботи е садочки у своїх містах, якщо є. Всі вимоги виконуються то з 27 травня, тобто з середи, вони мають право відкритися, але дуже є вимоги суворі щодо санітарних правил. Гігієни вони мають підготуватися до цього відкриття.